У будинку колишнього міністра часів Януковича увечері 21 лютого пролунав постріл. Загинув чоловік. Разом із загиблим у будинку перебували ще двоє – сам екс-посадовець і його дружина. Через місяць після смерті чоловіка екс-міністру висунули підозру в умисному вбивстві. Редакція «Слідство.Інфо» отримала документи, які суперечать стрункій версії правоохоронців. Не виключено, що слідство не помічає іншу людину, яка могла це зробити. Бізнесмен Сергій Старицький вийшов із власної квартири у центрі Києва. Під будинком на нього вже чекав водій. Чоловік сів у автівку і поїхав на роботу. Старицький був співвласником великої рекламної агенції, а в 2000-х керував медіахолдингом «Інтер». По дорозі на роботу він сказав водію, що десь після обіду планує зустрітися зі своїм давнім другом, екс-міністром закордонних справ Леонідом Кожарою. Той мешкає за Києвом, у селі Чайки. Тож бізнесмен попросив водія забрати його о 2-й дня і відвезти в село. Водій цьому не здивувався, адже працював зі Старицьким давно і знав, що той приятелює з екс-міністром. Зі свідчень водія, востаннє чоловіки бачилися влітку 2019 року. Тоді вони нібито сильно напилися. Сергій Старицький був того дня в офісі недовго. Він провів робочу зустріч зі своїм партнером по бізнесу і попередив, що невдовзі поїде в гості до друга, якого давно не бачив. Водій привіз бізнесмена до будинку колишнього міністра. Під'їжджаючи, Старицький подзвонив йому і сказав, що вже на місці. Кожара вийшов на подвір'я разом із своєю дружиною Мариною Козирод. Бізнесмен Старицький сказав водію, що той може на кілька годин від'їхати по справах, але попросив, аби водій забрав його після 8-ї години вечора. Наступні кілька годин Старицький разом із подружжям перебували в будинку, де їли і випивали спиртне. Увечері на кухні пролунав постріл. Приблизно о 21:20 дружина екс-міністра подзвонила хатньому працівнику, який прибирав і охороняв будинок. З його свідчень, жінка попросила його терміново приїхати, оскільки на кухні лежав чоловік у калюжі крові. Працівник сказав їй терміново викликати поліцію та швидку, а сам пообіцяв скоро приїхати. І лише після цього, приблизно через 20 хвилин, жінка викликала поліцію. З перших свідчень Марини Козирод, вона разом із чоловіком і їхнім товаришем розпивала спиртні напої, а потім пішла до іншої кімнати відпочивати. Потім почула постріл, прийшла на кухню і побачила труп Старицького. Близько 10-ї години вечора хатній працівник приїхав до будинку екс-міністра. Біля воріт він побачив поліцію, а на внутрішньому подвір'ї стояла Марина Козирод. Вона нібито не могла самостійно відкрити ворота, аби впустити поліцію. Тож хатній працівник дістав свої ключі і відкрив ворота будинку. Не виключено, що таким чином жінка могла тягнути час, доки всередині будинку намагалися приховати сліди злочину. Двоє патрульних зайшли до будинку Кожари. На кухні вони побачили тіло Сергія Старицького. У нього було поранення в голову. Куля пройшла під правим оком. У правій руці загиблого лежав пістолет екс-міністра Кожари. Згодом поліція встановила, що на тілі убитого були синці та садна. На кухонній поверхні біля тіла Старицького лежали окуляри, ймовірно, екс-міністра. На них залишилися сліди крові, а з оправи були вибиті скельця. Приблизно у метрі від трупа, на підлозі, також були краплі крові. Біля столу сидів сам Кожара. У нього була порвана футболка та синець під лівим оком. За версією слідства, чоловіки побилися. Поліцейським довелося вивезти колишнього міністра разом із його дружиною в іншу кімнату, оскільки ті нібито були сильно п'яні і поводилися зухвало. Самі ж патрульні викликали слідчих. О 22:10 лікарі екстреної медичної допомоги зафіксували смерть Старицького. Потім патрульним сказали перевірити Кожару і його дружину на вміст алкоголю в крові. Коли вони витягли алкотестер, Кожара сказав фразу «Я захищав свій дом». Він нібито хотів щось додати,
але дружина прошепотіла щось йому на вухо, після чого той замовк. За версією офіційного слідства, саме Кожара застрелив Старицького під час конфлікту. Сам екс-міністр каже, що його не було в кімнаті у момент пострілу. Після загибелі Старицького правоохоронці віддали одяг подружжя на експертизи. На одязі й тілі Кожари не було слідів від пострілу. Слідчі вважають, що набої, якими користувався екс-міністр, не лишають слідів пороху. Також таких слідів не було і на тілі Марини Козород, але на спортивній кофті, в яку вона була одягнена того вечора, експерти таки знайшли сліди від пострілу. На спортивній кофті та спортивних штанях, які належать Козород, виявлено дифеніламін, що може свідчити про наявність слідів продуктів пострілу, йдеться у висновку. Спершу в своїх поясненнях Марина Козород стверджувала, що ніколи не тримала в руках пістолета свого чоловіка і ніколи з нього не стріляла. Правоохоронці під час суду заявили, що доказів її причетності до вбивства наразі немає. Марина Козород – професійна кікбоксерка та учасниця реаліті-шоу. Журналісти запитали її про обставини загибелі бізнесмена Старицького. Я не даю взагалі ніяких коментарів. Дивіться, яка ситуація. Просто у нас є результати експертизи вашого одягу спортивної, і там знайдені сліди пороху. Це досить... Я дуже за вас рада. Розслідуйте, для цього є поліція. Скажіть, будь ласка, що це може значити? Чи можете ви пояснити, як на вашій кофті... Я вам ще раз говорю. Тоді я прямо питання поставлю, чи причетні ви до вбивства Сергія Старицького? Пожалуйста, всього самого хорошого, до свидання. Але вже після затримання свого чоловіка Марина Козород прийшла до суду, щоб зізнатися у злочині. Її допит відбувався у закритому режимі. Що саме вона сказала, невідомо.